Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Обставини зґвалтування двох 11-річних хлопців, до якого, за попередньою інформацією, можуть бути причетні двоє 14-річних підлітків, з'ясовують слідчі Летичівського відділу Нацполіції в Хмельницькій області. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, з відповідною заявою про злочин до органів поліції звернулася опікунка усіх чотирьох дітей. Жінка звернула увагу на підозрілу поведінку двох старших хлопців. Підлітки разом виховуються в дитячому будинку сімейного типу, який переїхав на територію Хмельницької області 4 роки тому. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України зґвалтування. Слідчі призначили декілька експертиз, а також опитали усіх дітей, які виховуються у цьому дитячому будинку сімейного типу. І розслідування наразі ще триває. Далі коротко про головні події цього дня. Проти обов'язкової вакцинації мітингували сьогодні у Хмельницькому. 34 загиблих під час виконання службових завдань правоохоронців області вшанували на території спорткомплексу Національної поліції. Під цілодобовим домашнім арештом до 4 жовтня перебуватиме громадський активіст Артур Сторожук. Проти обов'язкової вакцинації мітингували сьогодні під стінами міської ради в обласному центрі. Про акції мітингуючі дізнались на сайті всеукраїнської групи «За вільний вибір вакцинації». Всього підтримати акцію зібралось 28 учасників. Про це розповіла учасниця акції Марія Муравська. Побувала на місці мітингу Анастасія Збродова. Оксана Мамчур – мати 10-річного сина. Каже, він частково щеплений. Додає, прийшла на мітинг, аби відстояти свою позицію проти обов'язкових вакцинацій. Ми відстоюємо думку, що вакцинація має бути добровільна. Є батьки, які вакцинують дітей, є батьки, які проти вакцинації. Якби лікарі і люди, які виробляють вакцини, несли відповідальність, я думаю, багато батьків би не стояло тут і не відмовлялись від щеплення. У Марії Муравської троє синів, найменшому 3 роки. З вересня піде до дитячого садочку. Мати розповідає, медсестра дошкільного закладу повідомила, що тільки вакциновані діти можуть вступити. Я не є противником вакцинації, я теж вакцинована, але якість цієї вакцини дуже сумнівна, розумієте? І я не можу зараз сьогодні свою дитину здорову привести до лікаря, дати свою згоду, що я беру на себе відповідальність за те, що вколять мою дитину, і вона стане інвалідом. Лікарі за це відповідальність не несуть. Якщо я буду знати, що ця вакцина є не тестована, так як каже пані Супрун, а вона пройшла медичне дослідження, тоді, звісно, я буду своїх дітей вакцинувати, коли я буду знати, що вона дійсно якісна. Зараз просто йде дискримінація абсолютно здорових дітей. По закону кожна дитина має право на освіту. Це гарантується Конституцією України. Тому ми просто прийшли висловити мирно свою думку, підтримати тих батьків, які так само, можливо, в чомусь переживають і бояться за своїх дітей, і попросити, скажімо так, підтримки в нашої міської влади. Є права, є обов'язки. І коли ми говоримо про призив в армію, про мобілізацію, про те, що певні категорії населення мають оформити медичні книжки перед тим, як влаштуватись на роботу. Це теж можна подати як дискримінацію. Є загальнодержавна політика, є закони України. Закон України прийнятий ще в 2000 році про захист населення від інфекційних захворювань, які потрібно виконувати. Якщо загальнодержавна сказала, що ми невакцинованих не будемо допускати, то місто Хмельницький окремо не може сказати, що «а ми пустимо всіх». Мітингувальники також ставили додаткові питання щодо відстрокування вакцинації. Якщо у моєї дитини зараз є тільки БЦЖ і гепатит, а кору стовбняка немає, то на 1 вересня мене можуть взяти в садочок, можуть я дороблю його. Взяти, але з умовою, що ви їх будете доробляти в процесі. Можуть взяти, можуть, так? Взяти. Можуть. Можуть. І в школу можуть взяти. Це не значить, що дитина не вакцинована, це значить, що в неї порушений графік. Марія Муравська розповіла, що у Хмельницькому та районах області збирають підписи проти вакцинації. Їх більше 450. З ними, каже, підуть до міського голови. Борис Ткач додає, що за законом України невакциновані діти до навчальних закладів вступити не можуть. Анастасія Збродова, Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Нагадаю, дітей, які не матимуть щеплень, до 1 вересня не допустять до навчання. Про це повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун на спільному брифінгу з міністром освіти та науки України Лілією Гриневич 14 серпня. Того ж дня на сайті міської ради з'явилась петиція забезпечення права на освіту та припинення будь-якої дискримінації проти нещеплених дітей. Зараз вона набрала 526 підписів, що на 26 більше, ніж необхідно, аби її розглянули. Працівники Нацполіції Хмельницької області сьогодні вшанували своїх колег, які загинули під час виконання службових завдань. Таких є 34. І на мітингу реквіємі згадали кожного з них. Далі репортаж з місця цієї події Світлани Порубок. Тридцяти чотирьох правоохоронців області, які за роки незалежності загинули під час виконання службових завдань, сьогодні згадували у Хмельницькому. Начальник головного управління Нацполіції в області Олег Віконський повідомив, двоє з 34 правоохоронців загинули в АТО. 32 віддали життя, захищаючи громадян на мирній території України. Родичі, колеги, поліцейські, командири, представники обласної та Хмельницької міської влади вшанували загиблих хвилиною мовчання. Присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Валентин Білянський, заступник начальника головного управління Нацполіції в області, розповів, його батько – міліціонер, загинув на службі, коли сину було 6 років, а дочці – 3. Мати залишилась з нами двома. Був в слідчо-оперативній групі і потрапив в ДТП. Ні своїх загиблих колег, ні їхніх родичів, каже Валентин Білянський, поліцейські не забувають. Намагаємося кожному уділити достатньо уваги, зокрема на будь-які свята, починаючи Новий рік, релігійні, різдвяні свята. Згадуємо обов'язково якісь подаруночки, передаємо дітям і по можливості потім, звичайно, надаємо допомогу під час вступу до відомчих навчальних закладів, якщо діти все-таки вирішують також піти стопами батьків. Дочка загиблого Володимира Гаріяна Інна стала поліцейською. Загинув мій батько. Мені було тільки 2 місяці, тому я його не можу помнити. Я його пам'ятаю лише з фотографій і з розказів мами і бабушки. Він був правоохоронцем і з самого маличку я хотіла продовжувати його професію. 28 випускників вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України отримали табельну зброю – пістолети Макарова. Лейтенанти нестимуть службу на Хмельниччині. Служу українському народу! Це, звісно, для мене велика подія, тому що поліцейський має перш за все захищати осіб. І тим більше зброю отримати – це велика відповідальність. Молоде поповнення особового складу Нацполіції на щасливу службу благословив православний священик, настоятель каплиці Бориса Ігліба, отець Павло. У каплиці отець Павло відслужив панахиду за загиблими правоохоронцями. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цілодобове перебування під домашнім арештом до 4 жовтня за місцем проживання. Таку ухвалу виніс сьогодні суддя Хмельницького апеляційного суду Володимир Барчук у кримінальній справі хмельницького громадського активіста, екс-голови місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Артуру Сторожуку. Подробиці знає Леся Боровець. До Хмельницького апеляційного суду звернувся прокурор військової прокуратури Західного регіону України Юрій Лужняк із апеляційною скаргою щодо рішення Хмельницького міськрайонного суду у кримінальній справі стосовно обвинувачуваного Артура Сторожука, якому інкримінують шахрайство. Врахувати ті обставини, які мені зазначені, і ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від 12 серпня 2019 року скасувати та ухвалити нову ухвалу про застосування відносно підозрюваного Сторожука Артура Мойсевича 26.06.74 року народження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Адвокати обвинувачувані заперечують задоволення апеляційної скарги прокурора. Ми заперечуємо щодо задоволення даної апеляційної скарги. Ми вважаємо, що вона є такою, яка не підлягає розгляду. Артура Сторожука цікавило, чому його справою займається військова прокуратура. Юрій Лужняк пояснив це рішенням генерального прокурора. Слідство здійснюється органами поліції, нами здійснюється процесуальне керівництво.
є рішення генерального прокурора, де визначено процесуальне керівництво саме за військову прокуратуру Хмельницького гарнізону. І прийде час, і з цим рішенням буде ознайомлений сторон. Ознайомившись з матеріалами справи, після повернення з нарадчої кімнати головний суддя Хмельницького апеляційного суду Володимир Парчук виніс ухвалу, яка набрала законної сили негайно та оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Керує частиною 2 статті 376 прокуратурної правосуддя постанови апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Хмельницького міського суду від 12 серпня 2019 року відносно Сторожука Родницевича скасувати. Постановити нову, яку обрати підозрюваному Сторожуку, який носить відповідний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем проживання до 4 жовтня 2019 року. Адвокат у справі Аля Возняк з рішенням суду каже, не згодна. Я, чесно кажучи, просто обурена, тому що вважаю, що на сьогоднішній день в такий спосіб посадові, досить серйозні посадові особи мають право впливати на суд, впливати на правоохоронні органи і завдяки такому впливу просто, скажімо, примушувати осіб, де є лише цивільно-правові відносини, якщо вони навіть і є, то лише цивільно-правові відносини, але в такий спосіб вимагати, щоб люди повертали кошти, яких, принаймні, я вірю своєму підзахисному, принаймні, які він вже давним-давно повернув. 8 років всі все влаштовувало, людина не вважала себе обманутою за 8 років. Якраз коли почався виборчий процес, коли оголосив про своє бажання балотуватись, моментально людина згадала, що його обманули 8 років тому. Чому людина мовчала 8 років? Ну, напевно, тому що не було виборів і не було моїх якихось політичних амбіцій. Леся Боровець, Анастасія Збродова, Володимир Зайончуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, хмельницькому активісту, екс-голові місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Артуру Сторожуку інкримінують частину 3 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. За словами самого Артура Сторожука, слідчі висунули йому підозру у шахрайстві, яке він нібито скоїв 8 років тому. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. У головному управлінні Нацполіції області ситуацію щодо Артура Сторожука не коментують. На ранкову молитву сьогодні зібрались представники різних конфесій, влади, військові та бізнесу в Хмельницькому. Напередодні Дня прапора і Дня Незалежності у приміщенні Хмельницької дитячої художньої школи відбувся молитовний сніданок. Ініціатором 4-го такого заходу стала місцева духовна рада. Хмельницький молитовний сніданок розпочався молитвою «Отче наш». Молитовний сніданок об'єднав духовенство різних конфесій, владу, бізнесменів, військових та мешканців міста, каже волонтерка Тетяна Баско. І зараз перед Днем Незалежності це так важливо, коли ми зібралися, і відчувається дух українства, відчувається дух єдинства, що ми дійсно спільні, різні по професіях, різні в своїх сферах зайнятості, але в той же час ми єдині в любові до свого міста, до своєї України. Хвилиною мовчання вшанували загиблих на Сході. Такий захід – це можливість знайти порозуміння, знайти спільні точки дотику, каже секретар Хмельницької єпархії Української православної церкви Олександр Дацюк. На мою думку, це є величезне досягнення, що представники різних конфесій, представники різних політичних партій, громадськість може зустрітися ось на такому гарному заході зранку, піднести молитву Богу, спільно познайомитись, спільно помолитися за мир, за наше місто, за українську державу. Особисто для мене це означає те, що наша держава рухається в правильному напрямку разом з Богом. Тому що коли тут зібрані керівники міст області, коли тут зібрані представники
підприємств, бізнесу, військові, громадські організації. Значить, ці люди розуміють, що побудова дійсно сильної держави можлива лише за допомогою Бога. І тому ці люди зібралися тут, щоб провести певний час саме у молитві і просити у Господа благословінь. Голова Духовної ради міста Хмельницького, митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський православної церкви України Антоній Махота каже, молитовні сніданки стали потрібними для спілкування між представниками влади і духовенством. Ми всі і священнослужителі, і світські люди працюємо на одне, на процвітання нашої держави, на спокій в наших містах, на спасіння душ наш кожного індивідуально і всіх разом, ну і для того, щоб все ж таки мир воцарився в нашій країні. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре.